Ну, то, пане Андрію, які ваші були емоції, враження після того, коли ви дізналися, власне, про результати цієї трагедії, цього інциденту, і як ви це оцінюєте? Ну, як юрист за фахом, я бачу цю ситуацію, ми бачимо чіткі докази і бачимо факт нападу особи, яка знаходилась там в стані алкогольного сп'яніння, відповідно до законодавства України, правопорушення вчинене в стані алкогольного сп'яніння – це обтяжуюча обставина. Ну, ще немає цього підтвердження. Ну, подивимось, якщо так було, то тоді це обтяжуюча обставина. І тут питання щодо, ну, я не можу, особисто я не можу стати на бік, на жаль, постраждалих громадян, тому що я вважаю, що ну, це є напад на поліцейського, це заборонено, це кримінальний злочин. З іншого боку, те, що я побачив, ну, на жаль, я побачив дуже непрофесійні дії наших поліцейських. Це ж не просто люди, це люди, які готують, це люди, які їм не просто дали цю зброю і тобі сказали, йди. В нас от, було багато на початку повномасштабного вторгнення добровольців, яким дали зброю, і тим не менш ці люди доволі професійно її використовували. От це люди, які готують, яким дають зброю. В тій ситуації, в принципі, поліцейський в такій ситуації має, по-перше, оцінити обставини. Він бачить тонований автомобіль, в якій знаходяться 4 людини, їх двоє, плюс примінення сили. Якщо ви бачите, що не можете, ну, не зможете впоратися з ситуацією, ви маєте право просити, щоб приїхала підмога. Навіть якщо от такий напад вже на вас стався, ну, це класика, вибачте, але всі знають, що перший постріл буде попереджувальний. Якщо особа не озброєна, яка на тебе нападає, перший постріл попереджувальний, далі вже відкривається вогонь на ураження. І от тут питання, знову ж таки, я, ну, поліцейські діяли, насправді, то до букви закону, але от щодо професійності їх виникають великі питання.